Доброго вечера. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы встречаемся с наиболее интересными людьми и обсуждаем наиболее важные события. Сегодня у нас замечательный гость Иван Ленье, фронтмен, лидер группы Козак Систем. Салям алейкум. Салям. Уже был у нас в эфире, у меня в эфире был Иван, и я много раз был у него на концертах, и все вы его знаете, конечно, с его прекрасными песнями и клипами, которых все больше и больше, и это очень приятно, что украинская музыка завоевывает просто на глазах медийный простор, да, и так далее. Я хочу начать свою программу, ты позволишь мне, с поздравления Рифата Чубарова. Сегодня главе Меджлиса 63 года. Многое лето. Да. Долгих лет жизни, Рифата, здоровья, сил, возраст юношеский, нам еще Путина хоронить, так что силы, здоровья, и спасибо вам за то, что вы делаете. Такой глава нашего народа избранный, это гордость для нас всех. Вот, и я считаю, большая честь и для страны нашей тоже. Да. С днем рождения. Но нашим зрителям напоминаю, что у нас есть возможность в то время, как идет эфир, мы же в прямом эфире, звонить на ваших экранах телефон, он же Viber, можно звонить хоть с Новой Зеландии, хоть с островов Зеленого мыса, хоть откуда, на этот Viber и на Skype тоже, задавать вопросы моему гостю. Пользуйтесь этой уникальной возможностью, не стесняйтесь. Вот. А начать я, Ваня, хочу с клипа, который мне запал в душу, ну, по двум причинам. Во-первых, он был очень вовремя сделан и посвящен событиям в Беларуси. Во-вторых, твои коллеги из гурту «Без обмежень» позвонили, предложили мне там тоже чуть-чуть сняться. Да, там многие люди приличные в такой компании, мне приятно было быть в поддержку тех белорусов, которые борются за независимость своей страны. А песня называется «Герои». И ключевые слова в ней вы сейчас услышите, а мы потом их обсудим. Они принадлежат одному очень известному человеку. Надеюсь, вы догадаетесь. Поехали. Скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів на каву. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава! Страху нема наперед, брати. Моняв по цьому траву я йти. Еще не для нас двери раю, повір. Да зброю за волю ми тут і тепер. Нам рихтують прем'єру цілком чужого шоу. Нічого не спинить ідею, час якої прийшов. Герої серці палять яскраво і полум'я в руки беруть. Святая не спиниться справа, а значить живе Білорусь. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не
Кто же был с автором этой песни? Ну, автором цієї пісні був Сергій Танчинець, вокаліст і «Без лідер обмежень». гурту «Без обмежень». А співавторами були, власне, і Артур Даніліан, і Олег Собчук, це вокаліст гурту «Скай», і трубач Козак System Сергій Соловій, і я. И Степан Бандера. А, ти про це? Звісно, про цю фразу. Так, дійсно. Ця Нічого фраза не зупинить «Ідею, час якої настав». Ця фраза належить Степанові Бандері. Вот я просто настолько-то меня за душу тронуло. Я просто недавно читал статьи Бандеры в иммигрантской прессе, тогда, в 50-х годах, еще до того, как его убили. И убили его за то, что он был символом, да, борьбы украинцев. И за то, что он правду говорил тогда. Он писал вот ровно те же вещи, которые сейчас некоторые люди пытаются донести там до Запада, что, ну, как бы Россия — это абсолютное зло. А он писал это вот настолько... Почитать Бандеру сейчас, вот прям бери, меняй Советский Союз на Российской Федерации и в полный путь. Вот. Я думаю, що якщо Тараса Григоровича Шевченка почитати, повір, що ці речі будуть актуальні і зараз також. Да. Тому що ця боротьба одвічна, і рано чи пізно вона має прийти до свого фіналу. Ми маємо стати незалежними, і не тільки ми, і Білорусь, як бачиш. І всі країни пострадянського простору, які хочуть дійсно бути незалежними від імперії. Напоминаю, что есть телефон в студии, он же Viber, там же есть еще плюс Skype, вы видите все на экранах, звоните, задавайте вопросы Ивану Лениву. Пока это буду делать я за вас. Беларусь. Почему тебе это торкнуло так, и почему именно украинские музыканты записали в четыре руки, да, записали такую песню? Ну, почнемо з того, що коли ми побачили кадри тих маніфестів, які відбувалися в Білорусі, а особливо як реагував ОМОН, зрозуміло, що серце музиканта відгукнулося тут же. Ми з козаками написали свою пісню. На жаль, ми не можемо її поставити тут в ефірі, тому що вона містить нецензурну лексику. І називається вона словом, яке неможливо в даному випадку сказати. Але це був такий, якби, типа, наш маніфест номер 2, тому що, ну, ви знаєте, Да, що маніфест – це ваш жанр, да? Ну, знаєш, у будь-якого музиканта, у якого вже давно прокинулася громадянська позиція, є частина, яку він відводить в творчості на те, щоб писати на болючі теми. І мені дуже приємно, що таких музикантів стає все більше. От бачиш, «Без обмежень», «Скай». Так, їх не так багато, як хотілося б. Я думаю, що українські музиканти, які проходили Майдан, а їх більшість проходило, мали би відгукнутися на ситуацію, яка відбулася в Білорусі. Тому що в Білорусі, очевидно, ситуація не є подібною до нас. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Вона є подібною, ну, скажімо так, базово. Тобто народ Білорусі не згоден з маніпуляціями, не згоден з фальсифікаціями виборів і вийшов на вулиці показати свою незгоду. А пізніше сталося те, що стається в будь-якій країні, яка вже визріла до спроби справжньої демократії. Тобто потім виходить ОМОН, чи Беркут, як в нашому випадку, і безжально б'є, гвалтує, вбиває. Ми бачили кадри, де людину вбивають. Ось. І зрозуміло, що ми не змогли змовчати. Дуже приємно, що це зрезонувало з Танчинцем, з Собчуком, з Даніляном. І, ну, ми так якось дуже за 2 дні буквально написали цю роботу. Лявон Вольський зробив переклад українською мовою, тому що була пісня написана українською повністю. Ну, ми ж не знаємо білоруський, тому був зроблений переклад. І ми захотіли, ну, відреагувати. Це, по-перше, дало би зрозуміти українському народові, що він вже чуть-чуть старший брат для Білорусі. Ми, ну, дійсно 7 років тому назад проходили цей шлях. От, а зараз... В політичному смислі, от. Старший брат, ви коли слышиш старший брат? Ні, ну, я теж не люблю це. Ну, скажімо так, старші. Ті, хто трошечки раніше зрозумів, що від імперії потрібно відриватися, і будь-яка влада, яка служить імперії, рано чи пізно буде скинута. Як бачите, в Білорусі
Білорусі це відбулося достатньо жорстко, але на сьогоднішній день ще не пройшов той час критичний, коли звичайний мирний протест перетвориться на соціальну революцію, на громадянський спротив, справжній громадянський спротив системі. Тобто ти б не називав би це революцією? Ні, зовсім ні. Ну, по-перше, білоруси, на відміну від українців, не так усвідомлюють, або не в тій кількості людей усвідомлюють, що наступним етапом боротьби буде боротьба з імперією. А це неймовірно важка боротьба, це дуже кривава боротьба, це боротьба, яка потребує сил, ресурсів і, найголовніше, віри в перемогу і в бажання по-справжньому бути незалежним. Їх попереду це чекає, можливо, не чекає, я цього не знаю, це дійсно ну, якби чужа країна, не мені давати оцінки, що їм робити далі і давати поради. Натомість ми, як українці, ми розуміємо, що чекає Білорусі в разі, якщо вони по-справжньому скинуть диктатора Лукашенка. Слушай, а я почему-то не слышал, может быть, ты слышал, Михалок что-то делал, какие-то заявления, песни какие-то? Я цікавився цим, тому що ну, він, безперечно, великий артист. І скажу так, він дуже довго мовчав. Дуже довго мовчав. Було трохи дивно. Мені навіть здається, що він перетягнув цю паузу, бо в нього в соціальних мережах там було дуже багато різних меседжів від людей. Мовляв, Михайлок, не мовчи, чому ти мовчиш, де твій запал революційний. Ну, оцінки давати не буду. Я маю свою оцінку і думаю, що вона об'єктивна, бо якщо колись митець ну, наприклад, зацікавився або перейнявся ідеєю боротьби там, власного народу чи сусіда, як в даному випадку України, бо він був на Майдані в Україні, він співав з Майдану, підтримував український супротив. І це не означає, що він по житті має ну, до кінця те, що називається, іти як революціонер. Я бачив документальний фільм про Бруто, де дуже багато було різних таких моментів, які мені говорили, що Михайлок просто, ну як би скажу, ситуативний герой. Він абсолютно щирий в даний момент, коли бачить те, що він не згоден, або те, що його чіпляє. Але потім проходить час, він перекидається на щось інше і вже цікавиться чимось іншим. Но натомість він би мав розуміти, що, будучи достатньо вагомою зіркою, в Білорусі, можливо, найвагомішою білоруською зіркою, яка колись написала такі пісні, як «Бики», як «Нібицько», там, як, власне, оця найголовніша їхня революційна пісня «Воїни світла». От, він, очевидно, мав би розуміти, що від нього народ чекає слова. І він дуже довго його не говорив, це слово. Пізніше він його сказав достатньо аргументовано и адекватно, на мой погляд, але запізно. Вот, на мой взгляд, одна из проблем белорусского протеста – это то, что его лица, ну, я не про Михалка сейчас говорю, он все-таки действительно музыкант, это, как говорится, его дело. Ну, как бы рок без революции невозможен. Рок – это сам по себе революция. То есть рок без революции – это какие-то, знаешь, какие-то набор нот просто, на мой взгляд. Он в контексте существует, да. Вот и во всем мире было так. Ну, бог с ним, с этим случаем. Ну, например, там Светлана Алексеевич или какие-то еще люди, шнобелевская лауреатка и так далее, начинают какую-то чушь нести: Путин, приди, помоги нам договориться с Лукашенко о передаче власти. Путин в лицо им говорит: с кем договариваться? Я признаю Лукашенко президентом. 2 раза вам уже повторяю, я признал его президентом. Нет, все равно идут и пытаются о чем-то говорить. Тем временем, ну, там уже факты такие есть, что похоже, что там русские уже, извините, менты, вот, и спецназовцы, и какие-то машины там замечаются с номерами, и одежда странная с георгиевскими этими лентами, и так далее, и так далее. То есть Россия приходит все равно, да, от этого никуда не деться, наверное, но ну, не может Путин не прийти туда, о чем он мечтает, да, то есть не получилось с Украины, но Беларусь как бы, ну, очень смачний шматок для нього. Я тут можу сказати пару слів як комплімент тобі, як комплімент там, Аркадію Бабченко. Та насправді небагатьом публічним людям, журналістам, які випили, ну, скажімо так, цю війну і цю правду до дна. От коли ти її вип'єш до дна, тоді ти не будеш говорити напівтонами. Да.
ти не будеш говорити напівтонами. Чому Алєксєєвич не говорить те, що називається до кінця правду? Можливо, вона не була на війні в Україні, не бачила її. Хоча вона Нобелівський лауреат, це не говорить про те, що вона знає справжню ціну скорботи, справжню ціну визвольної боротьби. Вона може бути не до кінця освіченою в історичних моментах, пов'язаних з визвольною боротьбою. Ти копаєш глибоко. Ну, такий в тебе характер. Ти дійсно... Ну, це програма не про мене, все ж таки. Ну, але я зараз скажу, чому хтось говорить на 100% правду, хтось на 80%, на 50%, а хтось на 20%. Це не тільки питання боєгузтва. Це ще є і питання ну, якби власної сміливості, бажання ну, копати глибоко і казати те, що по-справжньому тебе торкає и болить. Ну, тогда в обратную получай. Ты и еще несколько музыкантов, которых я знаю, это как раз те люди, которые говорят правду до конца и не шатаются между там, всякими желаниями лишнего заработать. Хотя зарабатывать вы могли бы намного больше, если вы пели удобно для России там, и так далее, и так далее. Вы этого не делаете. Тебе огромный комплимент всем ребятам из группы Cossack System. Хожу на все концерты. И это сумасшедший драйв, который ну, немногие группы обладают таким драйвом. Вот. Группа Boombox, группа Cossack System, еще несколько групп, которые действительно так, ну, это по-настоящему такая украинская, не знаю, как это назвать, песня, ну, крутые вы, короче говоря. Вот. И, кстати, вспомнил концерт, на котором я был. Концерт был в парке, как он называется, вот открытая сцена была. Это называется «Галерея всі свої». Нет. В парке, вот как на Троещину ехать, открытая сцена была года 2 назад. Да, Муромец, сейчас называется этот парк, по-моему, «Дружба народов» он назывался, не помню. Да, дружби. Да, и вот там была эта «Дружба народов», значит, концерт был ваш совместный с группой «Машины времени». Було все. Да, вспомнил, да. И с группой «Машина времени», и там, значит, ну, состав достаточно звездный у них. Вы выступали, потом они выступали. Я обратил внимание на то, что вот не договаривают они что-то. Вот все равно они приезжают и как-то, ну, не знаю, можно ли за это упрекать, нужно ли, не знаю. Но мне кажется, что русские, любые музыканты сейчас, кто сюда приезжают, кто не гастролирует в Крыму, там, да, ну, как вот, допустим, БГ или Макаревич, все-таки они, это же музыканты, собственно, из нашей с тобой юности, давай уж по-честному, да? Вот, и они себе планку такую задирали с символами борьбы за свободу против там всего. Плюс еще Шевчук, который там свобода, свобода, так много, так мало, ты нам там и так далее. А плюс Макаревич, не надо прогибаться под изменчивый мир. А я смотрю, они все-таки прогибаются, они все-таки боятся открыто поддерживать Украину так, как она того заслуживает, тем более, если ты из России. Как-то и на концертах ни слова не говорят, ни в поддержку с нашей стороны в войне там, и так далее. Как-то обходят эту тему. Почему, как ты думаешь? Тому що, якщо би кожному із них прийшлось би зазирнути глибоко собі в душу і сказати ту правду, яка є дійсно правдою, їм би прийшлось виїхати з Росії, їм би прийшлось стати громадянами України, можливо, якоїсь іншої країни, їм би прийшлось раз і назавжди проклясти свою країну, яка безжально вбиває всіх сусідів, з ким сусідує. І далі з цією правдою жити дуже важко. Я думаю, що кожен із них, якщо ти сядеш з ним за стіл, в приватній атмосфері, вип'єш чарку другу, і так, знаєш, якби вони не знали, що цей Дермуш добавив, тому що навряд чи кожен із них зможе бути відвертим, а так, знаєш, щоб з тими, з ким відвертим, вони, можливо, десь розуміють в глибині душі глибину провалля своєї країни. Але, повторюсь, для того, щоб сказати цю правду до кінця, їм, можливо, навіть прийшлось би стати дисидентами, можливо, навіть закинути інструменти, тому що зрозуміло, що ці люди будуть не в'їзні в Росію. От будь-хто, кого ти назвав, якщо він поїде з концертом не просто в будь-який клуб України, а просто в Авдіївку, або просто поїхати до наших хлопців на передову, сядь, пограй, подякуй їм. Навіть в госпіталі. Ну, можеш уявити, да, що їх чекає в себе вдома. І яким би ти не був сміливим, тобі просто прийдеться зробити один раз і назавжди цей вибір. Після цього вибору в тебе вже, тобто життя такого, як в тебе воно було комфортного, не буде. Не буде. І чи мають вони, чи можемо ми їх засуджувати за те, що вони
не хочуть нам допомогти тим, щоб в Росії говорити відкрито про їхню країну, яка по суті є агресором, яка вже дістала весь світ. Про війну, про Крим. Про війну, про Крим. Ну, елементарну правду. Слухай, ти от зі мною, ми от з тобою розмовляємо вже не вперше, і я бачу, що ми починаємо повторятись, тому що для нас ця правда вже, ну, якби як істина. Ми нею живемо вже там 7 років. Чи 8 років, так? І ми можемо вже розмовляти на теми, ґрунтуючись на цю правду. Ми вже можемо йти далі. Але ми з тобою мусимо розжовувати Так, цю мне тему для тих, хто нас чує, можливо, Мне даже, их, вперше. да, ну, мне даже их жалко немножко, этих людей, потому что человек должен соответствовать сам себе. Значит, такая русская поговорка: назвался груздем, полезай в кузов, да? А здесь как-то ты назвался, вот тот же там Шевчук вообще в Украину не приезжает, какие-то чушню какую-то несет про бандеровцев каких-то. Но это опять, я действительно повтор уже одних и тех же мыслей. Это я про то, какое счастье жить в Украине, в свободной стране, писать свободную музыку и не думать о том, что тебя там кто-то у тебя что-то отнимет там или, понимаете, совсем другое. Вот эта разница, она в воздухе витает. Айдер, а знаєш, я тільки що подумав, що в принципі ці люди, краще б вони не їздили в Україну в принципі. Чому ти згадуєш їх в контексті того, що коли вони приїжджають в Україну, вони не говорять все до кінця? Я поясню. Давай уявимо собі, що ми з тобою бачимо, яке свавілля відбувається в Білорусі. Тобто теоретично я там з козаксистом чи без обмежень мали би зараз сідати в потяг, їхати в Білорусь і виступати в Білорусі і казати... По-перше, хто б нас туди пустив? По-друге, якщо б ми почали казати зі сцени ту правду, що була фальсифікація, що ОМОН – це як фашистське угрупування, яке керується Лукашенком вручну, яке власних родичів вбиває, б'є, гвалтує. Якщо б ми таке говорили, ми звідти б вже ніколи не виїхали. І цілком для мене логічним є не їздити в цю країну, а казати правду, ту, яку я бачу, тут в себе в країні. Її почують білоруси і будуть розуміти, що в Україні є адекватні люди, які бачать ситуацію подібну до них. Цього, я вважаю, достатньо як громадянська позиція. Власне, перелічені російські артисти мають сидіти в Росії, співати своєму народові. От. І як тільки хтось з них захоче перетнути кордон України і сказати, що я з Україною солідарний, то тут, дорогий мій, будь до кінця солідарний. Тобто на передову до хлопців, в пресі інтерв'ю правдиве, і тоді дійсно маєш право бути нашим братом. Отлично ты сказал, да. Да, наполовину тут никак не очень получается, да? Ну, не выйдет. Еще, знаешь, старательно обходят все эти великие люди нашей юности и так далее тему Крыма и крымских татар. Как будто ничего нету, как будто нет сотен людей, сидящих в тюрьмах на сроки до 20 лет, да, как будто еще про Сенцова они как-то говорили там, ну, типа, мы же деятели культуры, они, вот такая у них мотивация, не столько как за украинца, как за деятелей культуры они заступались. Я же помню их риторику прекрасно, да, типа наш собрат по искусству, а типа если не по искусству, то что нет, да, просто как украинцы Сенцова или как украинцев крымских татар защищать, не, никак не получается. Вот у меня тоже вопрос, да не то, что даже чей Крым, а почему вы его не замечаете, почему вы не замечаете изначальное зло, которое стало вообще проклятием, и продолжением этого зла является все, в чем мы живем сейчас вообще. Ти зараз задаєш питання риторичне. Я хочу твое мнение услышать. Почему... Моя думка дуже проста. Ще раз кажу, люди хочуть жити комфортно. Нікого з них не торкнулася ця біда безпосередньо. Як тільки би хтось із реально справжніх митців, побувавши в Криму, отримав по голові, або сів би там на 3 роки на підвал, або ще гірше, не дай Бог, хтось із їхніх рідних був вбитий, або зґвалтований, або закатований, повір би, свідомість у цієї людини б змінилась назавжди, і він вів би себе так, як має вести себе справжня людина. Оскільки таке не відбулося, то ступінь героїзма у кожного із них визначається ступенью комфорту. Да, раньше боялись в зону попасть, а сейчас боятся зону покинуть, зону комфорта. Да? Ну, так. Хотя ничего с ним не происходит, все сытые, довольные, и все в порядке. Ну да, собственно, поэтому так и происходит. Да. Знову ж таки, боїтесь сказати про це, розуміючи, що можете сісти в тюрму. Ну, принаймні, не їздіть в Крим виступати, не їздіть туди відпочивати. Не майте ніяких зв'язків з цим, а навпаки, можливо, таємно, серед своїх друзів, ведіть агітацію. Це теж можливо. Дуже багато всього можна зробити не публічно, але зробити. Робіть це.
Я ніколи не буду осуджувати людину, над якою Топор висить, так? висить топор. Очевидно. Ну, слухайте, тут ніхто не Робін Гуд і Ты знаешь, нас что також есть полно людей, кстати говоря, и граждан той страны, которая напала на Украину, которые, не афишируя, не помогают там и нашим военным медикам, там, и телеканалу ОТР, и еще кому-то, волонтерам нашим и так далее, помогают реально каждую неделю, каждый месяц. Я Погоджуюсь. таких знаю, да. Погоджуюсь. Но они не публичные люди. Погоджуюсь. А попробуй наши волонтеры написать там в фейсбучной ленте у Виктора Шендеровича, который тут концерты дает там раньше до карантина каждый месяц, там спектакли и так далее, написать, а вот сборная медиков на передовую, как он пишет, удалите этот пост, не надо мне тут вот этого писать. Ну тогда где ты настоящий? В своих спектаклях, в своих выступлениях или что вообще? То есть слова должны как-то, ну не знаю, делами подкрепляться. Ну, так чи інакше, люди такої величини, як Шендерович чи Гребенщиков, ну, величини в розумінні відомості і культовості для Ну, великої пространство, кількості которое людей. понимает русский язык. Ну, да. однозначно, людина не має права в інтерв'ю казати «Я ніколи в Криму українців не видел. Крим завжди був русський». Да. Це лицемірство чистої води, це Ложь і трусость. маніпуляція, бо те, що в Криму, ну, скажімо так, те, що в Криму велика кількість людей розмовляла російською, це факт, але це не дозволяє чужій країні прийти вночі з автоматами, переодягненими в якихось робокопів, і насильно примусити народ. Я навіть не знаю, чи народ голосував, я сумніваюся. Тому Да нет, конечно, там все фейк просто был. примусити, та нічого не просто взяти і переписати папери і сказати, що це наше, стати на кордонах і не пускати більше туди. Извини, я уточню, это Борис Гребенщиков такое сказал же, да? Борис Гребенщиков сказав в інтерв'ю, що я ніколи... Це, по-моєму, Венедіктов, бо він говорив. Молодец, Борис Борисович, такой вообще, Да. ты честный человек. Кроме всего прочего, это еще и такой, давай я доведу эту историю до конца, а что крымские татары вообще не люди? Коренной народ этой земли и граждане Украины, они вообще никто, их вообще никогда не замечал, да, или больше Чебурека, он ничего про них не знал. То есть они, понимаешь, они смотрят сквозь нас, вот так. Многие крымские татары же любили их творчество, там, Гребенщикова, Макаревича. Хоть одно слово вы сказали, когда в прошлые времена, я напомню, был Булат Акуджава, который писал стихотворение «Простите меня, крымские татары», когда Сахаров, который ездил к Мустафе Джемилеву на процесс аж в Сибирь, да, вот. И это такая интеллигенция какого-то другого сорта, она какая-то такая, вид имеет интеллигентный, а на самом деле ткни пальцем и все рассыпается. Айде, дорогий, дивись, давай залишимо Гребенщикова, Шевчука і всіх Там, де вони решт, остались, там, де так. вони залишились. Воістину, кожному своє. Я хочу єдине, що сказати, що ми, ті, хто, кому не байдуже, ми маємо весь час говорити всюди ту правду, яка є правдою. І мені дуже прикро, що українська влада на той момент була достатньо слабкою, а можливо нерішучою, щоб все-таки наважитись на збройний супротив і не допустити анексії Криму. Тут мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що український народ не відчував настільки, наскільки це варто було би робити, що в Криму живуть кримські татари, для яких ця територія є батьківщиною, і не стали те, що називається пліч-опліч в той же момент. Ну, тут треба дати належне. Розумієш, як працює хижак? Хижак, коли стоїть стадо, то хижак ходить колами і шукає слабке місце. І вириває з натовпу найслабкішого і цим користується. Україна в цей момент дійсно мала слабкі місця. І він тут же скористався. І це урок для всіх, хто межує з імперією. Знаєш, Як тільки дали слабинку на Донбасі, тут же відкусив і міг би відкусити далі, якби не стали. Значит, слабые места в первую очередь находятся в сведомости, в сознании людей. Да? И когда вот мне многие говорили, и военные, которые стали с верной присяги, это другие разные люди, что мы
до последнего не верили, что русские могут напасть. Они же все-таки братья, вот это сидело, черт знает Ну, сколько це ж і веков. підлість. Да. Ну, це ж і підлість. Да, это вот последствия колониализма, даже независимой уже Украине. А крымских татар воспринимали как чужаков одновременно. Когда это сознание перевернулось, и вдруг оказалось, что так, хотя на самом деле, если брать историю, да, От давай якраз возьмем... я хотів тебе перебити. Але ж, дорогі українці, вам же говорили від Шевченка до сьогоднішніх сучасних філософів і соціологів, що ніколи не вірте москалям. Ні, від Богдана Хмельницького. Знаешь, мне кажется, что где-то тайно... Чому ви вважаєте їх Тайно братами? Тарас Шевченко где-то почитал крымско-татарские поговорки, которые все на эту тему, да, не опирайся на воду, не верь россиянину и так далее. Вот. Но Історія не вчить. Не вчить людей історія. І зараз, як бачиш, ще гірше стає. Вона не те, що... Ну як можна зараз... Слухай, в нас, мабуть, єдина армія в світі, на планеті Земля, в якої воїнам, які не те, що намагаються відвоювати свої території, а хоча б стримати ворога, щоб він не пішов далі, їм заборонили стріляти, і кожен воїн може отримати штраф за те, що стріляє у відповідь ворога. ты про приказ, обнародованный приказ министра обороны, Ну, да? це унікально. Це, мабуть, я кажу, єдина на планеті Земля. Це абсурд такий, що на голову не надо. Одновременно, тут у нас сейчас можно голову сломать. Одновременно вчера президент Владимир Зеленский выступает в ООН и произносит абсолютно блестящую речь. Он просто камня на камне не оставляет. Там, он говорит об истории Второй мировой войны, называют Россию агрессором, прямо утверждает, что это повторение того, как Гитлера упустила Европа тогда, да, и западный мир, и так далее, и так далее. Мы живем в каком-то постоянных качелях зрада перемой какой-то, знаешь. То мы радуемся чему-то, да, вот чего в тебе больше сейчас, тревоги или радости в душе? Ну, радості в мене точно немає. Тривога, очевидно, є. Тому що те, що він сказав в ООН, це такий же черговий популістський крок. Тому що я вже давно звик аналізувати слова людини по її ділам. І справи говорять про інше. Те, що ми маємо в ООН якби, тримати обличчя, ну це факт. І не виключено, що він зробив правильну промову. Але він вернеться сюди і буде продовжувати робити кроки, які кожному свідомому українцю говорять про те, що ми повільно йдемо до здачі українських інтересів, до здачі України. Подивіться, весь час нас кожен тиждень кормлять якимись Очередними Фокінами. черговими Фокінами. Якийсь закон про заборону викладати українською мовою. Якісь такі повільні, повзучі штуки. Главное, ничего этого в итоге не происходит, потому що іде нормальне зомбування і зондування. Якщо ми пропускаємо, значить ми з'їдаємо і продовжуємо з цим жити. У нас есть телефонный звонок в студию. Добрый вечер. Говорите, кто вы, откуда звоните, задавайте свой вопрос. Іван Ілля. Добрий вечір. Це художник-баталист з Дніпра, Чайка Сергій Михайлович. І я, така відома моя картина «Воїни АТО пишуть листа Путіну». В інтернеті можна цю картину знайти. І я хочу сказати, що дуже подякувати Айдеру Муджабаєву за такі відверту розмову і таку любов до свого народу, до України. Я хочу сказати, що при тому наступі, який зараз іде російському, ми витримаємо вже інша ситуація. Бо я тут в Дніпрі, я ходжу, бачу на протести. Мені 58 років, і все своє життя я працюю над історією України і над історією татарського народу.
і мій друг Сервер Абубакіров, йому я вітання передаю, якщо він бачить. Він був директором Ханського палацу. Мгм. Я дуже полюбляю і дуже щасливий, що зустрівся з ним на своєму шляху. Так ось, я хочу сказати, що ми вже не повернемось туди, куди хочуть Фокін з Медведчуком нас завести. І тут всередині це все дуже чітко вже, але боротись треба. Але це таке життя. В цій боротьбі, бачите, нові герої з'являються, волонтери стають героями. І цей шлях потрібно пройти, як пройшли всі інші країни. Очень мудрый звонок. Спасибо за звонок. Но все-таки я хотел, чтобы вы вопрос задавали гостю, если можно, если есть у вас, конечно, вопрос. Хлопці, дуже полюбляю і дуже. Якщо будете у Дніпрі, заїдьте до художника-баталиста Сергія Чайки. Я дуже ви побачите мої українські картини. Ми поспілкуємось. Якось будемо. Хочу запитати вас, чи зацікавлені ви побачити українську історію в картинах? Дякую. У мене цікавий альбом художній. Дякую. Ми часто буваємо в Дніпрі. У нас там є хороші друзі. І коли наступний раз буде в Дніпрі, ми обов'язково згадаємо про вас, знайдемо вас і зайдемо до вас. Завітайте до мене. Добре. За вами придут. Дякую за те, що зателефонували. Ти знаєш, ось гарні були слова, сказані, що ми вже не вернемось. Очевидно, ми вже не вернемось. Я теж так думаю. Очевидно, ми не вернемось. Просто рівень і швидкість цієї боротьби може бути або прискорений, або затягнутий в просторі. І, на жаль, може гинути велика кількість людей. Тому зараз дуже важливий період. По-перше, йдуть місцеві вибори. І оскільки, слава Богу, що наш народ став свідоміший, мені так здається. Бо те, що я бачу у Фейсбуці, говорить про те, що люди почали розбиратись, хто є хто. Я дуже би хотів... всяке пишуть. Так, але принаймні ті, хто є в мене в друзях. Я хотів би, щоб всі, хто зараз мене чує, звернули увагу на важливість цих виборів. І якщо ви не знаєте, за кого голосувати, ідіть і шукайте в списках тих людей, в кого проукраїнська позиція. Просто проукраїнська позиція. Просто проукраїнська Погоджуюсь позиція. повністю з Іваном. Тому що, правда, я теж навіть не писав у Фейсбуці, що неважливо навіть яка партія, крім проросійської партії, яку ми всі знаємо. Так? Кого знаєте, за того голосуйте. Це єдиний заклик, який ми просто звертаємося до всіх. Не сидіть вдома. Не сидіть вдома. Ось, це головне. А ось наша глядачка Ірина Ванникова пише. Так. Чи не може Іван Леньо вийти далі за межі музики і спробувати себе на телебаченні в ролі ведучого, автора телепрограми? У нього має добре вийти. Тут не може не погодитися. Чи не хочеш? Дякую, пані Ірино. Дуже актуальне і слушне запитання, тому що я давно, скажімо так, виношую ідею спробувати вести якусь програму на телебаченні, яка би створювала українські сенси. Оскільки в мене в друзях майже всі адекватні українські музиканти, письменники, те, що називається в друзях по-справжньому, не просто маю телефон. Люди, з якими є о чому поговорити. Так, є про що поговорити і часто спілкуємось. То було би, мабуть, непогано знайти час і спробувати себе в ролі такого, я не знаю, друга митців, який розмовляє в неформатній атмосфері, де кожен може себе почувати як в себе вдома, там на кухні, грубо кажучи, такий бекстейдж собі зробити, де ми могли би розмовляти на ті теми, на які навряд чи хтось інший міг би цих людей витягнути. Тут мова йде про українські наративи, про українські сенси, про українську реальність. Тому що музиканти, митці дуже бояться слова «політика». Я їх розумію, бо
що політика зазвичай приносить їм збитки, якщо мова йде про буквальні політичні амбіції митця. Так, ну от всім відома ситуація з Славком Вакарчуком, який очевидно багато чого зробив хорошого, але з точки зору любові до нього від глядача дещо втратив, тому що чомусь що український думаю, що втратив, тому що український глядач чомусь вважає, що як тільки хтось із свідомих українців, музикантів стає частиною політики, то це вже щось погане. Я завжди говорив, що громадянська позиція і політика – це різні речі, не треба їх плутати. Звісно. І якщо ми будемо обговорювати, ну я не знаю, статут якоїсь політичної сили в ефірі, або будемо говорити якогось політика в ефірі, значить все-таки ми будемо займатися політикою. Ну коли мова йде, що я кажу, я українець, я не знаю, я засуджую дії агресора. Це що, політика? Ну це елементарна громадянська Це позиція. жизнь, Це життя і громадянська позиція. Вот опять вопрос еще пришел через Facebook. Все мы знаем, что у Ивана и группы Козак Систем уже много альбомов достаточно, и они такие, ну, очень сильные, на мой взгляд. В каждом альбоме есть такие песни, которые просто запоминаешь сразу. И в том числе была песня очень хорошая с Эльвирой Сарахалил. Селям Эльвирочка, потому что Привіт, Ельвіра. великолепный музыкант она, и я благодарен. Вы просто такой Співачка від Бога. да, такой симбиоз у вас получился. И, наверное, Аллаха, я бы сказал. Да, від Аллаха, да. І має продовжиться моя особиста думка. Я думаю, багато хто її підтримує. Ось, доречне запитання. На якій стадії запис нового альбому? Коли буде реліз? Реліз це що, до речі? Я не знаю. Реліз? Випуск, Ну, так? це випуск, так. Ага. Альбом в стадії запису в студії, де нашим звукорежисером і тим, хто коригує нашу роботу, є Мілош Єліч, це композитор, клавішник піано Ельзи. Ми записали 8 ритм-секцій, якщо ви знаєте, що це таке. От, і продовжуємо накопичувати решту інструментів, пізніше дійдемо до вокалу. Ну, оскільки попереду карантин і концерти навряд чи відбудуться, то часу у нас багато, ми особисто не поспішаємо. Хочемо зробити якісно нарешті, так, щоб от дуже якісно. Альбоміще. Ну, щоб дійсно був альбоміще, тому що гарний дуже матеріал, не хочеться його на швидкоруч випускати. Я думаю, що все одно на початку весни, там березень місяць, мабуть, має бути готове. Я хочу к редактору нашему обратиться. Там мне из Литвы пишут в Facebook, что не могут дозвониться. Если дозвонятся, вы идите, пожалуйста, в эфир, потому что Литва наша братская страна. Иван тоже подтвердит наше отношение к Литве, и к народу Литвы. Вот. І Латвії, і Естонії. Да. И, кстати говоря, если, то опять к редакторам, пришла мне такая мысль в голову, может быть, в конце программы, как бы под титры, как говорят, найти ту песню с Эльвирой Сарахалил и поставить, тоже было бы прекрасно. Я думаю, так. Да? Там сколько-то останется времени, там сколько она по хронометражу, скажите, мы, допустим, просто напомнить людям, напомнить всем нашим зрителям, нас и Крым, и вся Украина смотрит. Это совершенно блестяще. Я просто... Пісня називається «Битим склом». Так. Вот. Что бы еще тебя спросить? Про творческий план спросили, про это спросили, про то спросили. Я вернуся до запитання Ірини на рахунок. Я думаю, що не вистачає в українському медійному просторі такого по-справжньому товариського, хорошого, якісного українського контенту. Знаєш, Та ладно, я бачив столько много послухай, качественного я бачив інтерв'ю у тебе з Андрієм Хлевнюком. Ну, ось, наприклад. Треба дати належне. Я був вражений, наскільки воно вийшло вдалим. Я знаю Андрія достатньо довго, і приємно, що Андрій був з тобою відвертим, а оскільки він людина із вищого ешелону українського шоу-бізнесу, дуже важливо, щоб митці із вищого ешелону не боялись, не встидались говорити ту правду, яку знають. І я знаю, що вони знають правду. Але я знаю, що вони дещо комплексують, розуміючи, що сказавши цю правду в деяких... Уже нельзя потім мовчати. Да. По-перше, не можна буде мовчати, і деякі двері для них стануть зачиненими. Але, знаєте, ми не в Росії живемо і не в Білорусі. Ми живемо в Україні,
доволі вільній країні, доволі демократичній країні. Повірте, вам за це нічого не буде. Натомість ви зробите дуже важливу справу. Тому що якщо ви бачите далі, ніж пересічні люди, а ви талановиті люди, ви, очевидно, бачите далі і копаєте глибоко, то ви можете передбачити ті моменти, які нас чекають. І якщо приходить влада, яка починає повільно зливати українську тему, а ви мовчите, за нею прийде ще гірша влада, а пізніше вам вже й прийдеться брати в руки зброю і йти захищати Україну, знов починати з нуля. Тому якщо в нас вже відбулись певні зрушення, і ми вже закріпилися на якійсь межі, так, то постарайтесь збільшувати кількість правди, українського сенсу для того, щоб ті, хто вас чують і вас поважають, а у вас мільйонні аудиторії. Коли ви вже нарешті заговорите, говоріть, не встидайтеся, бо пізніше прийдеться брати зброю в руки. Не тільки військовим, а звичним людям. У нас есть звонок. Здравствуйте. Говорите, кто вы, откуда, задавайте свой вопрос Ивану Илье. Привіт, Айдер. Це Анна з Литви, якщо ти вже знаєш. З Литви дзвінок. Дуже приємно. Анна, кажи. Аня, привіт. Я не тільки хочу щось спросити, тільки хочу подякувати, що перше тобі за цей стрім сьогодні, який ти зробив, коли ти казав дуже багато про Литву. Про Литву, так. Я можу повторювати це постійно. Ми разом з Іваном можемо про Литву багато що розповідати. І ми вдячні вам, в першу чергу, за підтримку. Особисто тобі, це журналістка Анна Норн, яка часто буває на фронті у нас, яка просто українську армію підтримує так, як це не обов'язок, це її просто настрій такий, її натхнення, її особистий обов'язок для себе. Ми дякуємо, користуюся нагодою, ми дякуємо тобі, насправді, Анна. Ось, а є питання до Івана, може бути там якесь, я не знаю. Це більш не питання, це більш подяка, тому що коли я перший раз послухала цю пісню, я зрозуміла, що коли в нас був коли ми боролися за свою незалежність в Литві, музика – це було одною з цих тих речей, які нас насправді об'єднали. Звісно, мені тоді було тільки 3 роки, і я не могла нічого робити, але я досі знаю, що це дуже важливо. І гурт «Без обмежень», «Козак Систем», який лідер у вас зараз є, і Sky також, вони для нас дуже насправді важливі, тому що бо це музика, це об'єднає, це робить те, що має робити. Вибачай за мою українську, я дуже жахливо. Слухай, твоя українська чудова просто. Ваша українська краще, ніж Вайдера. Да, наприклад. Ні, так насправді ні. Але дуже дякую, тому що я знайшла також. Я зараз в машині слухаю гурт «Без обмежень», гурт «Козак Систем», гурт також «Sky». Так, Анна, запрошуйте до Литви. Поспілкуйся, будь ласка, з продюсерами. Я вже сказала для гурту «Без обмежень», що я чекаю на їх в Литві, і також і на «Козак Систем», звісно, чекаю. Я надію, що буде така можливість, коли ми забудемо про це обмеження коронавірусу. Але так сказати, що Литва завжди з вами, і ми завжди з вами. І як Айдер, я тобі сьогодні теж дивилась твій стрім. Це було дуже для мене емоційно. Дякую, Анна, дякую. Тобто, дякую вам, насправді. Дякую за дзвінок. Анна Норн, журналістка з Вільнюса. Як тобі українська мова у виконанні литовки? Молодець, що скажеш. Молодець. От приклад багатьом, хто проживає в Україні і досі, я не знаю, чи соромиться, чи лінується, хоча б от так, як Анна
почати розмовляти. Це, можливо, найбільший крок, який кожен з нас може зробити для України. Слухай, як вона вимовляє що? Це ж просто літературна вимова. Я так навіть не можу, буду тренуватися. Бачиш, і ти вже заговорив українською. Ні, я можу, я просто соромлюся. знаю, Я пишу вільно, але соромлюся розмовляти, ну бо порівняння не будуть. Скаже, що він там щось переплутав, там наголос не так поставив, там не швидко розмовляв, то що. Але ж це не важливо, насправді. Важливо те, що ти є, що ти прийшов. Я хочу, щоб ти сказав щось кримським татарам, яке зараз дуже важко, дуже важко, і важче і важче з кожним днем, а потім ми завершимо програму, оскільки встигне, вона довга пісня, послухати пісню «Битим склом». Дорогі друзі, я вже казав, що мені дуже прикро, що ми разом невчасно відреагували, або не так, як потрібно відреагували, і втратили. Мені дуже прикро, що сьогоднішня влада, як належить поведінці цій владі, не робить нічого для того, щоб не те, що хоча б заявляти публічно про те, що Крим загарблений, а взагалі замовчує це, наче це вже як даність. Я можу єдине сказати вам, що я, доки буду жити, я завжди буду про це говорити. І можу сказати, що рано чи пізно імперія має впасти. Боротьба – це і є наше життя. І вона буде тривати. Я дуже сподіваюся, що це наступить доволі швидко. Це залежить від кожного із нас, від дій, від свідомості. Я передаю вам вітання і бажаю вам триматись, бути мудрими, бути хитрими, робити все можливе і зберігати своє життя для подальшої боротьби. Дякую за цю промову щиро Івану. Іван дуже щира людина, і весь гурт, і всі, кого згадували тут, музиканти, вони в мене друзі такі. Спасибо, что смотрите нас в оккупированном Крыму, особенно во всей Украине. Пожалуйста, подписывайтесь на канал АТР, в YouTube, в Facebook, везде. У нас не бывает пустых гостей и бестолковых разговоров. Всего вам самого доброго. Сейчас на финал, как я и попросил, редакторы нашли. И сейчас поставят песню «Битим склом» в виконанні гурту Козак System і чудової Ельвіри Сарихалил. Дякую. Kozak System, Elvira Sarikhalil, Crimean Tatars, Ukrainians. Remember the sad spring that changed us forever, changed us forever, changed us forever. Ця весна почалася зі смерті, а потім наскочила хвиля розпусти. Дороги не пройдені, файли не стерті, і біля вхопить, то не відпустить. Втікати марно, потрібно бити, щоб кров гаряча штовхала силу. Перед очима портретик збитий, невже це рило буває милим? Стуливши очі, шукали правди, сіпивши зуби, рубали скелі, сховались люди, лишились гади. Замість сонця ліхтар на стелі, і телевізор плює отрутою, радіо в'яже піснями солодкими. Добра людина зробилась лютою, щастя приватне міряє сонця. Битим склом по душі клеї зло, вітражі, а душа не кричить. Спить, а навкруг безліч враг, в когось друг, в когось брат. О, життя це лише димом задимлений простір свідомості. Тихо помолимось Богу незнаному. Хтось перекрутить останні відомості, хтось перепише історію заново. Мертвими падають, птахи окрилені, рилами риють, могили порядності, очі потуплені, голови схилені від меншовартості та другорядності. Першим ударом раптово в потилицю, зграй наскочить, ногами закопає, ніхто
ніхто не схопиться, ніхто не схилиться, всі б'ються за право зватись Європою. Стінка на стінку, лава на лаву. Бий своїх, на чужі посміються. Стрілецькі звичаї, козацька слава лишились на дні підліткових полюд. Рідним знов у душі клеїть